30 жовтня футбольний клуб «Олександрія» проведе свій другий матч в 1/8 фіналу Кубку України з футболу. Зустрінеться олександрійська команда з командою Прем'єр-ліги України «Луганською Зорею». Матч-відповідь відбудеться у Запоріжжі на стадіоні «Славутич Арена», який зараз є домашнім стадіоном для луганської команди. Нагадаємо, що перший кубковий поєдинок 1/8 фіналу футбольний клуб «Олександрія» проводив удома. Тоді олександрійці поступилися «Луганській Зорі» з рахунком 0-1. Тож тепер олександрійцям у Запоріжжі потрібно лише перемагати, аби пройти далі. Олександрійські вболівальники рідної команди зможуть подивитися матч-відповідь на телеканалі «Футбол». Трансляція поєдинку розпочнеться о 16:55.